США, ймовірно, скоротять допомогу Україні, тому Євросоюз має продовжувати підтримувати Збройні сили України і надалі. Про це верховний представник ЄС із закордонних справ Жозеп Борель заявив під час свого виступу в іспанській Малазі. Та додав, перспектива української перемоги над Росією не є миттєвою. Водночас, на якій стадії розгляд українського пакету допомоги у Сполучених Штатах? Скільки коштів залишилося у адміністрації Байдена, допоки конгресмени не проголосують? І чи проголосують взагалі? Розбирався наш спеціальний кореспондент у Вашингтоні Дмитро Анопченко. Коли топ-чиновники Держдепу днями заявили, гроші на допомогу Україні в адміністрації Байдена закінчуються. Цей меседж, погодьтеся, звучить тривожно. Але тут теж треба розуміти, що це, скоріше, спроба чинної адміністрації максимально прискорити всі процеси. Але які перспективи? Я з'ясував деталі. І перше, щодо строків. Тут, у конгресових кулуарах, кажуть, що до 17 листопада бюджетного дедлайну із українським пакетом можуть таки не встигнути. Так, зокрема, вважає сенатор Кардін, ну і чимало інших його колег. Звісно ж, ми хотіли би ухвалити пакет допомоги так швидко, як тільки можливо, бо цього потребують і Ізраїль, і Україна. Але маємо ще подивитися, який варіант документу представить тепер адміністрація Байдена. Чим більше ми дізнаємося про кроки нового спікера, тим більше бачимо, що це повна катастрофа. Зараз потрібна єдність, щоб таки надіслати допомогу нашим союзникам. Але цей документ поки машина, яка зупинилась і не їде. Ну, а щодо залишків коштів, якраз була можливість уточнити це із Джоном Кірбі, стратегічним координатором американського Радбезу. Ну, і от за його даними, Америка дійсно витратила близько 96% коштів, які виділяли раніше на допомогу Україні. Це вже сумарно понад 60 мільярдів доларів із початку війни. Але, знову ж таки, мова тут не лише про безпекові питання, це сумарно. Тобто і економічна, і фінансова, і гуманітарна допомога. Ми вибрали вже понад 96% із суми, яка лишилася. І більш ніж 90% асигнувань на безпекову допомогу Україні вже витрачені. І для нас безсумнівний пріоритет – продовжити надавати цю військову допомогу Києву, щоб Україна змогла зробити максимум на фронті до моменту, поки реально погіршаться погодні умови і буде вже складніше просуватися далі. Тобто, якщо підсумувати, суто на поставки зброї таки залишається приблизно 10% того бюджету, який виділявся. Це понад мільярд доларів, не рахуючи гроші, що лишилися невитраченими з минулих років. Тому так, питання українського пакету є терміновим, але без зброї на фронті Україна теж не залишиться. Запаси є, як є і підтримка тут, в Конгресі, попри все, що кажуть скептики. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Марафон «Єдині новини».